Розширення НАТО – не справа Росії. Байден відкинув вимоги Путіна щодо гарантій невступу України до Альянсу. Замість Євросоюза – спецрейсом додому. З аеропорту Мінська сотні мігрантів відправляють до Іраку і Сирії. Крижаний дощ або мокрий сніг. Цієї ночі більшість доріг країни перетворилися на суцільну ковзанку. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Президенти США та України Джо Байден та Володимир Зеленський проведуть телефонні перемовини завтра. Про це повідомили у Білому домі. Напередодні Байден мав розмову з президентом РФ Путіним. Що сказали один одному і чи змінить ця розмова ситуацію на українському кордоні, де громадяться російські війська? Дивіться далі. Загроза російського нападу на Україну була темою номер один у цих переговорах. Лідери спілкувалися з допомогою відеозв'язку на закритій лінії. Тож уся інформація з брифінгів та заяв на офіційних сайтах. Сполучені Штати були першими, поки Джо Байден телефонував європейським лідерам і особисто розповідав про результати переговорів, Білий Дім влаштував брифінг. Президент Байден прямо сказав президентові Путіну, якщо Росія вторгнеться в Україну, США та наші європейські союзники у відповідь застосують серйозні економічні заходи. Ми надамо Україні додаткові оборонні потужності і підсилимо наших союзників у НАТО на східному кордоні блоку. Про конкретні кроки з приводу санкцій в офіційних заявах не йдеться. Напередодні зустрічі преса писала про можливі обмеження для енергетичного сектора, банківської сфери, відімкнення платіжної системи SWIFT і ускладнення конвертації рубля. У разі провокацій не обійдуть санкції північ Потік-2, повідомила у Сенаті Вікторія Нуланд. Ще в липні США та Німеччина заявляли, що російська агресія проти України зашкодить газогону. І це ми обговорюємо з нашими партнерами. Якщо президент Путін піде на Україну, ми очікуємо, що газопровід зупинять. Тож позиція Вашингтону чітка. Росія мусить знизити ескалацію, відвести війська і поважати територіальну цілісність України. У Москві ж оприлюднили власне тлумачення переговорів. На сайті Кремля про можливі санкції з боку Штатів лише одне речення. У повідомленні йдеться, що Путін у створенні загрози звинуватив Альянс НАТО, який буцімто намагається освоїти українську територію, а Україну – у демонтажі мінських домовленостей. Багато про обговорення стратегічної безпеки, боротьби з кіберзлочинністю та розв'язання регіональних проблем. Та чи почули один одного співрозмовники, покаже ситуація на нашому східному кордоні. Ольга Жидецька, Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини телеканал Інтер. У проєкті оборонного бюджету США закладені 300 мільйонів доларів для допомоги українському війську, зокрема 75 мільйонів на летальне озброєння. І за словами авторів законопроекту, це вже є переконливим сигналом про відданість США справі безпеки України. Водночас нові санкції проти Північного потоку-2 до кошторису не закладені. Разом з тим, американські парламентарі наголошують, у разі вторгнення до України Росія потрапить під небувалий санкційний тиск. І, зокрема, обмеження стосуватимуться нового російсько-німецького газогону. Шість ворожих обстрілів було минулої доби на сході країни. Поблизу Південного противник застосував заборонені міномети 120-го калібру з гранатометів великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Вдарив поблизу Новоолександрівки та Майорська. У Зайцевому під обстріл потрапив житловий будинок. Серед мирного населення минулося без жертв. Після кількох днів відносно затишчя ворог знову застосовує заборонене озброєння. Українські бійці дотримуються мінських домовленостей і відповідають на провокації лише дозволеними калібрами. Більше про ситуацію на фронті розкаже наш кореспондент Руслан Сміщук. Патруль ОБСЄ при дорозі за кілька кілометрів уже передова. Це лінія оборони біля Новолуганського фронтового селища на Донеччині. В окопах Брута на горизонті періодично лунають вибухи. Це обстрілюють сусідні підрозділи. Артилерія, БМП-2 працювала. Це сьогодні? Угу. Оце те, що ми чуємо, це от... Так, ну це ще слабо. В основному було сильніше. А тут зараз тихо, адже поряд міжнародні спостерігачі. На цьому напрямку ворог доволі часто застосовує різноманітні гранатомети, комбінуючи АГС-и, що стріляють чергами, із важкими протитанковими гранатометами СПГ. Почали працювати СПГ. Працювали противник, ну, дуже прицільно,
кваліфіковані спеціалісти, не проста людина з вулиці, тому що 9 попадань було точно близько, ну, дуже близько до цілей, до наших окопів, там, де ми проживаємо, до бліндажів. Також засипали АГСом, це близько 50-60 пострілів вони зробили. Найімовірніше, ворог у такий спосіб вітав наших вояків зі святом. Може це бути якась провокація до свята, до 6 грудня, Дня Збройних Сил України, або вони працювали на роботу. У нас ми працювали, проводили роботи, ну, по господарствам. Що ж до загальної ситуації на фронті, супротивник щонайменше 5 разів обстрілював армійців. 2 з них із заборонених мінометів. Минулося без втрат. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». У Нідерландах розпочинається черговий блок слухань. У справі має 17 судді. Заслухають позивні вимоги потерпілих, а також свідчення прокуратури. Нагадаю, пасажирський «Боїнг» малазійських авіаліній було збито над окупованим Донбасом у липні 2014-го. Міжнародна слідча група дійшла висновку, що в нього поцілили із ЗРК «Бук», який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил у Курську. Загинуло 298 людей. За перебігом засідання суду можна буде стежити у прямому ефірі. СБУ запобігла теракту в одному з коледжів у Черкаській області. За даними слідства, двоє студентів планували масовий розстріл одногрупників. Через заборонену в Україні соцмережу ВКонтакті поширювали дописи з фото та відеоматеріалами про планування теракту. І закликали приєднуватися до їхньої злочинної групи для фізичної розправи над однолітками. Під час обшуків виявили 2 пістолети, комп'ютерну техніку та засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності. Поліція затримала водія вантажівки, причетного до смертельної аварії під Черніговом. За даними слідства, він міг стати винуватцем ДТП. На Чернігівщині сьогодні день жалоби за загиблими в аварії під Брусиловом. На території області приспустять державні прапори на держустановах. Нагадаю, масштабна ДТП сталася напередодні зранку. Маршрутний автобус із пасажирами, що рухався маршрутом Чернігів-Борозна, зіткнувся з фурою поблизу села Брусилів. Загинуло 13 людей, 7 з важкими травмами у лікарні, серед них 16-річний юнак. На Закарпатті знайшли тіло чоловіка, який ще в суботу заблукав у горах. Відтоді тривали пошуки. Сотня волонтерів і рятувальників прочисували територію. У повітря підняли гелікоптер і, зрештою, напередодні тіло чоловіка виявили за 200 метрів від перекинутого снігохода. Нагадаю, троє товаришів вийшли у гори покататися, але через негоду заблукали, розділилися. Двоє чоловіків таки змогли вибратися з лісу. Третій – ні. О 13 годині 53 хвилини однієї з пошуково-рятувальної групи, до складу якої входили волонтери, а також гірські рятувальники, під час зондування поверхні було знайдено тіло 50-річного громадянина, пошуки якого тривали аж 3 доби. Наразі здійснюються всі першочергові заходи, і у подальшому тіло буде транспортовано до населеного пункту. Рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву на всіх гірських привалах у Карпатах, а комунальники перейшли на посилений режим роботи. Бо Західну Україну вже випробовує негода. Зокрема, дороги Прикарпаття після крижаного дощу перетворилися на суцільну ковзанку, а вже сьогодні дощі з мокрим снігом накрили більшу частину країни. Синоптики попереджають про ожеледь в північних областях, а також на Вінниччині, в Черкащині і гірських районах Карпат, Хуртовини і загрози сходження лавин. 9371 новий випадок ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 450 пацієнтів померли, одужало майже 27 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Донеччині та у Запорізькій області повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Уперше в Україні державним коштом закуповуватимуть ліки проти спінально-м'язової атрофії. Це вроджене захворювання і лікування коштує захмарних грошей – 2 мільйони доларів. І цю суму вдалося зібрати для маленького Нікіти Крижного. Рятівний укол хлопчикові зробили у Штатах, і щойно він разом із батьками повернувся додому в гості до родини. Навідалася Ірина Розова. Клас! Клас! Ще раз клас! Мрія збулася в Америці. І ось буквально тиждень тому Нікіта повернувся з-за океану додому. Ефект від отриманої терапії не забарився. Малий уже майже сам збирає конструктор, на який раніше тільки дивився. А може це глаз укріпілись, це лопатки укріпілись, немножко вище Нікітка, може ручки підіймаються.
вже сили з'явилися довше сидіти. І таких, як Нікіта, в Україні зо 200 дітей. Їхні батьки задля порятунку малечі беруть участь у лотереях із розіграшу генетичних уколів або самотужки збирають гроші. У країнах Європи та США такі ліки закуповують державним коштом. Але Україна такої програми досі не мала. І сталося неймовірне. Верховна Рада вперше за всі роки незалежності передбачила в бюджеті кошти на лікування СМА. 300 мільйонів гривень, йдеться в телеграм-каналі парламенту, пустять на закупівлю дороговартісних ліків. Щоправда, на процедуру потрібен певний час, кажуть у МОЗ. Попереду і клінічна оцінка ефективності препаратів, і переговори з виробниками, зокрема й про ціну. Якщо на першій ж зустрічі постачальник говорить, що він там готовий драматично знижувати вартість, ну тоді, звісно, це дуже просто. Але якщо постачальник потенційно не готовиться, то знову ж таки ця процедура затягується. Невідомо поки що і які саме закуповуватиме Україна препарати для хворих на СМА. У світі їх всього три. Перший, генний, вводиться одноразово дітям до 2 років. Після ін'єкції малеча може самостійно дихати, сидіти, повзати і ходити. Інші 2 приймати потрібно пожиттєво. І така терапія щомісяця коштує 500 000 гривень. Ми ж орієнтуємось не лише на центральну закупівлю за рахунок там Міністерства охорони здоров'я, але в тому числі на регіональні програми. Наприклад, я знаю точно, що в Києві вже препарати для лікування спинально-м'язової атрофії вже закуповувалися, вони були закуплені у 2021 році вперше. Розраховувати на допомогу від держави батьки дітей з хворобою СМА зможуть не раніше наступного року. Як видаватимуть ці препарати, за якими критеріями, схеми поки що немає. Також незрозуміло, чи вистачить виділених грошей на всіх пацієнтів. Ірина Розова, Максим Чеблін та Василь Дендін, телеканал Інтер. Уроки в непристосованих кабінетах і туалети на вулиці. На Миколаївщині вже 2-й рік не можуть відремонтувати школу. Один із корпусів закрили через аварійність і вже 2 рази бралися до його відновлення. Виділяли для цього гроші. Чому школа й досі без ремонту? Запитувала Марина Михайловська. Так, діти, а ну подивіться, а може бути 5 і 5? Трошки одне число буде що? Задалеко дошка, недостатньо наочних матеріалів, бракує місця. Так проходить урок першачків. І проводять його в кабінеті хімії. Старша школа потіснилася і віддала частину своїх класів малечі. Бо через аварійність один із корпусів Березнігуватської школи закрили. Про яку ми адаптацію можемо говорити, якщо вони йдуть з дитячого садочка, і ми повинні перейти плавно, да, до навчання в школі. А ми їх зразу кинули в такі жорсткі умови. Донька Сергія вчиться в інклюзивному класі. Та до спеціального інвентаря, книг Брайля та приміщень, пристосованих для навчання особливих дітей, доступу немає. 4 роки вона була, навчалася, да? Тут ігрова зала була, де для незрячої дитини це теж багато, бо що дає ігрова зала, де можна все пояснити, попробувати на ощуп. Немає тепер в школі ані бібліотеки, ані комп'ютерного класу. Та головне, вбирали на 600 учнів і педагогів лише 2, та й ці в роздягальні спортзалу. Регулюємо їхній заход в туалет. Тобто в першу чергу заходять діти, які вже сильно хочуть. Це 1-й клас, 2-й клас. Те, що навчатися в одному з 3 корпусів небезпечно, стало зрозуміло, що у 2018-му, пояснює директорка школи. Тріщинами вкрилися стіни, стелі, підлога, протекла покрівля. За 2 роки корпус взагалі закрили. Тоді на ремонт у рамках державної програми надали 5 мільйонів гривень. Переможці тендера навіть встигли укріпити будівлю. Кошти були неперехідні, кошти повинні були освоїтися до кінця 2020 року і завершено повністю реконструкція корпусу Г. Утім, з незрозумілих причин роботи призупинили, а решта грошей повернулися державі. Цього року на капітальний ремонт виділили ще 2 мільйони, але їх реалізувати не вдалося. Ми писали листи на ім'я президента України в обласну адміністрацію. Вони нам відповіли так, як засновник Березнівацька селищна рада, тобто цим питанням повинні вони займатися. Натомість у місцевій владі кивають на попередників. Мовляв, школу в комунальну власність прийняли лише на початку цього року. Коли передавалася школа, проєктна документація на капітальний ремонт корпусу Г не передалася. Вона передалася у власність Березнігуватської селищної ради лише у серпні місяці. Нині ж, запевняють чиновники, планують провести новий тендер. Та батьки і педагоги побоюються, що поки чекатимуть, дах корпусу не витримає зими. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. 2 людини загинули, 3 поранені внаслідок стрілянини в Москві. За попередніми даними, 45-річний чоловік відмовився надівати маску у московському багатофункціональному центрі і відкрив вогонь.
Загинули адміністратор та охоронець установи, серед поранених 10-річна дівчинка. Нападники затримали поранених, у тяжкому стані доправили до лікарні. У Білорусі до Іраку вилетіли понад 400 нелегалів, серед них діти. Відеокадри з аеропорту Мінська оприлюднили в інтернеті. На них люди сідають у літак іракських авіаліній, а раніше офіційний Багдад виділив понад 200 тисяч доларів на повернення додому своїх громадян, які застрягли на польсько-білоруському кордоні. Також близько сотні мігрантів вирушили спецрейсом з Мінська до Сирії. Водночас Європейський суд із прав людини зобов'язав Польщу розглянути клопотання про притулок усіх нелегалів, які з Білорусі вже потрапили на польську територію. Білорусь запроваджує ембарго на товари з недружніх країн. Під заборону потрапили харчі з Євросоюзу, США, Канади, Великої Британії та ще низки європейських країн. Щоправда, обмеження не торкнуться товарів, які білоруси ввозитимуть для особистого споживання, а також продуктів дитячого харчування та низки позицій критичного імпорту. Заборона почне діяти від 1 січня. Напередодні Євросоюз затвердив новий пакет санкцій проти Білорусі. На це у Мінську пообіцяли сувору асиметричну відповідь. У Великій Британії знову черги на вакцинацію. Люди поспішають вколоти третю бустерну дозу, бояться омікрону. Нова мутація коронавірусу активно поширюється країною. З подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Попит значно перевищує пропозицію. Британці масово кинулися на вакцинацію. Але наразі медичні потужності доволі обмежені, бо тимчасові центри імунізації зачинили після того, як більшість дорослих отримала по дві дози. До такого сплеску охочих система охорони здоров'я виявилася не готовою. Щойно стало відомо про омікрон, набагато більше людей почали приходити, щоб отримати першу і другу дозу вакцини. Також за останній тиждень у нас на 58% зріс попит на бустерні дози. І це дуже добрі новини. У Британії вже зафіксували 336 випадків нової мутації коронавірусу. А науковці прогнозують, що за кілька тижнів омікрон випередить попередника дельту і стане домінантним штамом. Тож уряд терміново розширює програму імунізації. Залучають кілька сотень армійських медиків. Я занепокоєний, бо якщо вірус швидко поширюватиметься, то й надалі мутуватиме. А це нові проблеми. Саме тому так важливо вакцинуватися. Уже до кінця січня бустер має отримати все доросле населення країни. Третю дозу колотимуть, навіть якщо після другої минуло лише 3 місяці. Перевагу надають препаратам Moderna і Pfizer. Вони показали найбільшу ефективність, незалежно від того, якими були перші дві дози. Щодо антитіл, то РНК-вакцини найбільш продуктивні. І якщо ви хочете обрати між ними, то з'ясувалося, що Moderna була дещо більше імуногенною, ніж Pfizer. Але головний висновок нашого дослідження: ми можемо бути гнучкими у виборі вакцини, усі вони дають добру імунну відповідь. Лондон уже дозамовив понад 100 мільйонів доз Pfizer та Moderna. Це має перекрити бустерні потреби на найближчі 2 роки. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу Інтер. Польща посилює карантин через зростання захворюваності. Від 15 грудня для в'їзду в Україну за межі Шенгенської зони потрібно буде мати негативний тест на ковід, зроблений не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону. Крім того, громадський транспорт працюватиме лише на 2/3 заповнення пасажирських місць, а ресторани, готелі, кінотеатри та спортзали лише на 1/3 заповнення. Клуби та дискотеки зачиняють. Уже сьогодні в Німеччині завершується епоха Ангели Меркель, і новим канцлером стане соціал-демократ Олаф Шольц. Чого чекати Україні від нового уряду і хто обійме ключові для офіційного Києва посади, розкаже Тетяна Логунова. Першу заяву щодо України без 5 хвилин канцлер Німеччини вже зробив. На прес-конференції з нагоди підписання коаліційної угоди Олаф Шольц заявив, його непокоїть ситуація на російсько-українському кордоні. Ми уважно стежимо за ситуацією в Україні. Нині вона вкрай серйозна. Як і решта країн Європи, Сполучені Штати, ми занепокоєні переміщенням військ, яке ми бачимо на кордоні з Україною. Хочу абсолютно чітко сказати, ситуація, за якою для України виникне якась загроза, є абсолютно неприйнятною.
Якою буде політика нового німецького уряду щодо України, можна спрогнозувати, почитавши коаліційну угоду. В документі записано, офіційний Берлін підтримує амбіції Києва щодо членства в ЄС і планує й надалі розвивати політику східного партнерства. Засуджує анексію Криму і вважає, що війну на Донбасі можна припинити лише шляхом виконання мінських угод. А от про безальтернативність нормандського формату та Північний потік-2 в угоді немає жодної згадки. Засади як внутрішньої, так і зовнішньої політики в Німеччині визначає канцлер. Більшість політологів не очікують від Олафа Шольца якихось різких розворотів. Мовляв, найімовірніше він продовжуватиме курс Ангели Меркель або віддасть більше повноважень міністру закордонних справ. Уперше в історії Німеччини це відомство очолить жінка, співлідерка зелених Анна-Лена Бербок. Для України це гарна новина. Фрау Бербок – послідовний критик агресивної політики Росії та проєкту «Північний потік-2». Вона неодноразово заявляла, цей газогін треба негайно зупинити. Тож, якщо головній дипломатці Німеччини вдасться стати сильною політичною фігурою, вона може суттєво відкоригувати зовнішній курс країни. Ми домовилися повернутися до активної європейської зовнішньої політики, яка спиратиметься на силу діалогу та дипломатії, на цінності та права людини. І ще одне не менш важливе призначення – віце-канцлер, міністр економіки та клімату. Цю посаду в новому уряді обійме соратник пані Бербок, співлідер партії «Зелені» Роберт Габек. Він теж активний критик Кремля і другого північного потоку. І саме його відомство відповідатиме за реалізацію цього енергетичного проєкту. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ізраїль оголосив про завершення будівництва стіни навколо сектору Гази. 65-кілометровий бар'єр має камери, радари, а також морські та підземні датчики для виявлення тунелів бойовиків. Розумний паркан 6 метрів завишки, і на його спорудження пішло майже 3,5 роки. І Ізраїль заявляє, стіна необхідна для запобігання розширенню військового потенціалу Хамасу. Австралія приєдналася до дипломатичного бойкоту Олімпіади в Пекіні. Урядовці, представники не поїдуть на ігри до Китаю. Однак спортсменів таке рішення не зачепить. Усе через порушення прав людини в КНР та блокування імпорту австралійських товарів. Напередодні дипломатичний бойкот головних спортивних змагань цієї зими оголосили Сполучені Штати. У Китаї відповіли, що США заплатять ціну за свої рішення і попередили про рішучі контрзаходи у відповідь. У Німеччині подружжя вже 10 років прикрашає найбільшу кількість ялинок у світі у власному помешканні. Скільки встановили цього разу, розкаже Катерина Кравець. В оселі німецького подружжя Єромін в містечку Рінтель, Нижня Саксонія, знову яблуку ніде впасти від ялинок. Уже 10 років поспіль Томас і Сюзанна встановлюють рекорди, збираючи в себе вдома щоразу найбільшу кількість новорічних дерев у світі. 10-ту річницю вирішили відзначити новим досягненням. Цьогоріч у нас тут 444 ялинки, найбільше у світі. Усе одразу в одному місці. Готувати будинок до чергового різдвяного рекорду подружжя починає за кілька місяців до свят. Цього разу на прикрашання знадобилося понад 10 тисяч ялинкових кульок і 3 сотні гірлянд. Ключове для рекорду те, що всі ці ялинки оздоблені від маківки до низу – гірляндами, свічками та іграшками. Немає значення, де саме їх встановили. Кожна з них, як звичайна новорічна ялинка у вас вдома. До того ж, вони можуть бути різними за розміром. У цьому значенні родина Єромінів – справжні світові рекордсмени. Утім, одними ялинками подружжя не обмежилося. Встановила також іграшкову залізницю, а дещо залишилося вільне місце, сотні маленьких Санта-Клаусів та іграшкові будиночки. Можливо, зараз хтось на це погляне і згадає, наприклад, а в моєї тітки Ельфріди в підвалі й досі зберігається 500 ялинок. Треба їх дістати і перевершити цей рекорд. Це була б чудова історія. Утім, здавати свої позиції подружжя не збирається. Кажуть, і наступного року готуватимуться до чергового рекорду. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».
Діадеми дружини Наполеона пустили з молотка за 766 тисяч доларів. Аукціон відбувся в Лондоні. Дві рідкісні прикраси епохи початку класицизму, на думку експертів, могли належати Жозефіні де Богаране. Елементи декору коштовностей із античними сюжетами мали особливе значення для імператорського подружжя. Ними вони прагнули підкреслити свій монарший статус. Хто купив коштовності, не повідомляють. Остаточна ціна перевищила оціночну у 2,5 рази. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.